Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Якість і облік води, оновлення мереж, проблеми галузі обговорили у Сумах на Північному водному форумі. Керівники водоканалів із 4 областей турбує нове законодавство, яке покликане реформувати житлово-комунальну галузь. Свої побоювання і пропозиції комунальники висловили урядовцям та народним депутатам, які взяли участь у дискусії. Північний водний форум проходить в Сумах вже вдруге. Збирає керівників практично всіх водоканалів Сумської, Харківської, Полтавської та Чернігівської областей. Мета заходу – відверто обговорити ті проблеми, які характерні для водного напрямку житлово-комунального господарства. Обговорити не лише між собою, а разом із представниками Міністерства регіонального розвитку та профільних комітетів Верховної Ради. Цим форумом ми хочемо об'єднати ще маленькі водоканали, ті водоканали, які, знаєте, ну не кожен з них може поїхати до міста Києва, не кожен з них може піти в НКРЕКП, в Мінрегіон, не кожен з них може зайти попасти на комітет Верховної Ради, який опікується нашими питаннями. Тому такими форумами ми стараємося як можна більше людей, щоб вони були обізнаними і проблематикою, і вирішенням питань. Питань, які потребують вирішення, дуже багато, зазначають учасники форуму. Серед них нове законодавство, яке дає старт реформі житлово-комунальної галузі, але не передбачає чітких механізмів її реалізації. Вийшло дуже багато законних актів, в основному це закон о жилищно-коммунальном хозяйстве і закон про комерційний облік. Дуже серйозні і важливі закони для комунального хозяйства, і в тому числі для водоканалів. І як не на таких форумах все це діло об'єднати, послухати, пообщатися і прийняти звішене рішення. Нові закони є революційними і необхідними, зазначає заступник міністра регіонального розвитку. Але погоджується з тим, що додаткова робота задля їх втілення все ж потрібна. Тому ми розробили нормативну правову базу під ці закони. І сьогодні зібралися водоканали, тому що дуже багато питань і у представників водоканалів по нормативно-правовим актам на реалізацію цих законів. Тому будемо фахово сьогодні відповідати, більше вислухувати, які нарікання, більше відпрацьовувати практичну площину реалізації закону для того, щоб ці закони і нормативні акти були зрозуміли в першу чергу споживачам. Піднімають проблеми також і обласні посадовці. Та керівник обласного управління ЖКГ закликає урядовців та парламентарів активніше сприяти модернізації критичної інфраструктури. Проблемних питань дуже багато. Ви знаєте, що у зв'язку з зношеністю відповідних мереж, у нас дуже зношені мережі водопроводні по загалу по області, це більш 50%, які потребують негайного втручання. Оновлення мереж, наголошує, це один з головних пріоритетів для влади на місцях. Акцентує увагу і на проблемі виконання закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. На теперішній час по області у нас забезпечення приблизно 4% всього-навсього. Фінансування не передбачено і шляхи вирішення ми зараз шукаємо разом з міністерством, шукаємо шляхи вирішення цього питання. Дуже гарно, що Верховна Рада відтермінувала відповідні терміни, тому що в ті терміни, які були визначені раніше, це просто неможливо було зробити. Розраховувати ж на чергове відтермінування цього закону не варто, зазначає заступник міністра регіонального розвитку. Так, дійсно, нам в цьому законі відтермінували тільки штрафні санкції за невстановлення. Але ніхто не буде переносити термін, тому що це ні політично неправильно, ні це буде просто розхолоджування, і ми не будемо бачити ні кінця, ні краю. Закон прийнятий, його треба виконувати. Навряд чи йтиме мова і про державне фінансування на встановлення приладів обліку, попереджає заступник парламентського комітету з питань ЖКГ. Питання фінансування, все ж таки, це питання водоканалів, у водоканалів такий обов'язок. І, можливо, сьогодні також буде підніматись питання, чи є сьогодні доступні джерела фінансування, чи є банківські кредити, чи є доступні джерела фінансування для водоканалів по встановленню лічильників. Ті ж можливості, які має область, використовуються максимально ефективно, інформує очільник Сумської ОДА. Йдеться як про власні ресурси, так і кошти від Державного фонду регіонального розвитку. Ми, як обласна адміністрація, не стоїмо осторонь цих проблем. У 2018 році у нас планується вже виконати роботи з будівництва реконструкції очисних споруд в місті Ахтирка, Дружба, СМТ Велика Писарівка.
На виконання цих робіт вже виділено 3 мільйони гривень, а будемо ще додавати на це кошти. Ми зробили і виконали роботи з будівництва реконструкції водопровідних мереж у Глухівському, Краснопільському, Сумському, Канатовському, Шосткінському, Ямпільському районах на 7,2 мільйона гривень. І також зробили реконструкцію мереж водовідведення в місті Суми. Активна робота, виходячи з наявних ресурсів, триває і в обласному центрі, наголошує перший заступник Сумського міського голови. Я хочу сказати, що в тому році було вкладено більше 20 мільйонів. В цьому році у нас через департамент інфраструктури також близько 20 мільйонів вкладаємо в реконструкцію. Та ж санація проводиться колекторних об'єктів і об'єктів по водопостачанню. Обговорювати проблеми та шукати шляхи їх вирішення учасники водного форуму будуть протягом 2 днів. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Тож в нашій студії сьогодні керівник апарату Сумської облдержадміністрації. Пане Дмитре, північний водний форум в Сумах завершено. 2 дні працювали. Які його результати і головні напрацювання, на ваш погляд? На мій погляд, важливість цього форуму, вона якраз і актуальність покликана тим, що водопровідно-каналізаційне господарство, в принципі, система житлово-комунального господарства в країні досі не реформована. І на сьогоднішній день у нас велика протяжність ветхих аварійних мереж. І саме під час форуму проговорювалися різні технології, новітні, напрацювання, українські виробники, за кордоні були представлені виробники, які представляли свою продукцію, які представляли свої нові технології, тому що сьогодні у нас майже 4 тисячі кілометрів протяжність водогонів в Сумській області. Це, щоб люди зрозуміли, по кордону від східного до західного кордону України 4 рази можна так туди-назад. І майже там 30%, більше 30% це аварійні, які потребують заміни. Тобто від Сум до Львова таку протяжність нам треба замінити водогонів, це тільки на території Сумської області. І на форумі якраз були представлені такі технології. У нас був запрошений і прибув якраз заступник міністра житлово-комунального господарства, Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Едуард Борисович Кругляк. Важливо, що Сумщину відвідують керівники такого рівня, і саме форум, він так само, йому було цікаво, він збирався їхати трошки раніше, але залишився до кінця і дослухав, бо йому так само було цікаво. Найголовніше, мабуть, на чому зазначив заступник міністра, на тому, що під час підготовки до опалювального періоду органи місцевого самоврядування неналежну увагу надають в частині фінансування підготовки до нового періоду опалення. Не більше, от середньому в Україні, до 3% від загального бюджету міст і сіл, такого консолідованого, виділяється на підготовку до опалювального періоду. Це дуже мало, враховуючи зношеність і теплових мереж, і водогонів, і каналізаційних мереж. Тобто сьогодні, на жаль, в органах місцевого самоврядування такий панує популізм, коли робиться те, що можна зараз сьогодні там побачити і сказати, от які ми молодці, ми це зробили, але немає розуміння того, що житлово-комунальне господарство – це важлива сфера, насправді, державної безпеки. Мережі слід ремонтувати і вкладати в це кошти? Не просто слід, а це питання, насправді, здоров'я сьогодні нації, здоров'я сумчан і питання державної безпеки. І це розуміння повинно прийти до міських голів, до сільських голів і їм трошки переключитися від того, що, звичайно, це класно, коли йде благоустрій, коли там укладається плитка в дворах, але важливіше питання і для здоров'я, і для майбутнього – це спочатку заміна всіх мереж, це будівництво і вкладання коштів в очисні споруди, це спільна задача. Сьогодні кошти і Державного фонду регіонального розвитку виділяються на будівництво нових каналізаційних насосних станцій, очисних споруд. Ми плануємо поїздку буквально протягом 2-3 тижнів до Білорусі. Якраз за результатами цього форуму були представлені технології, які досить відносно недорогі і які успішно працюють в сусідній Білорусі, для того, щоб подивитися, там, де 2-3 роки вже встановлені такі сучасні очисні, чи підходять, чи не підходять нам ці технології, можливо застосовувати, рекомендувати їх застосовувати на території Сумської області.
З водою питання відкрите, а от мости в Сумах вже відкрито заявляють про себе. Можна навіть сказати, кричать. Час ремонтувати. Шляхопроводу на вулиці Горького, вік якого майже 60 років, пощастило. Його почали капітально ремонтувати. Виділили на це 5 мільйонів гривень. До переліку таких, що підлягають ремонту, потрапили мости на Привокзальній по вулиці Білопільський шлях. По них вже замовили проектно-кошторисну документацію. А от Харківський міст, схоже, чекатиме своєї черги. Кілька чавунних секцій впали у воду, коли на них опиралися молодики. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз комунальники закрили діру тимчасовими металевими конструкціями. Коли огородження ремонтуватимуть капітально, дізнавалася наша знімальна група. Я вам скажу, що буквально через чуть-чуть, там через... Мені кажется, вообще это случится может через день-два или там в течение месяца. То есть все-таки эта деталь уйдет вниз. Она может уйти с детьми, она может уйти с молодыми людьми, она может уйти с бабушкой или дедушкой, но эти люди могут погибнуть. Це відео, де громадський активіст закликає міську владу звернути увагу на аварійний стан Харківського мосту, з'явилось у мережі 16 червня. Як наврочив, вже за місяць, 19 липня, частина огородження завалилась у воду. Поруч, спершись на паркан, відпочивала компанія молодиків. Вчора ввечері, проїжджаючи мостом на вулиці Харківській, екіпаж патрульних помітив двох молодих чоловіків, які зупиняли транспортний засіб патрульної поліції. Інспектори зупинилися, хлопці розповіли, що вони компанією відпочивали, оперлися на паркан, який був розміщений на мосту, після чого декілька секцій впали в річку. На щастя, ніхто не постраждав, ніхто не отримав ніяких травм. Інспектори одразу огородили місце події для забезпечення безпеки іншим перехожим та повідомили відповідні служби, саме служби 1580, департамент інфраструктури. Вже зранку на місце виїхали представники департаменту інфраструктури. Вирішили підняти з води та обстежити частину огорожі. Якщо вона не зруйнована, вмонтувати її на місце. Поки встановлять тимчасове огородження, про аварійність мосту знали, говорять посадовці. Зараз працює підрядна організація по обстеженню цього мосту. Ці роботи були ще заплановані з початку року і вони зараз тривають. Після того, як ці роботи завершаться, ми будемо вже від спеціалістів отримати інформацію, що потрібно робити, які роботи проводити на цьому мосту. Тому що в минулому році ми, наприклад, обстежили мост на Горького, на Білопольському шляху і на КРЗ. В цьому році заплановано ось якраз Харківський міст. Поточний ремонт огороджень мосту вже розпочали, говорить директор департаменту інфраструктури. Завершити обіцяють за місяць. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Наступний матеріал про ліхтарі викликав неабияку цікавість. Та спочатку давайте все ж таки подивимося сюжет. Пішохідний міст, який з'єднує береги Псла в районі вулиць Псільської і Заливної, є одним із найулюбленіших місць для прогулянок. На перилах цього мосту закохані пари вішають замки, що символізує єднання сердець. Щодня мостом проходять тисячі людей. Та вочевидь, не всім до вподоби нічне освітлення. Своє невдоволення вандали висловили, розтрощивши ліхтарі. Сумчани обурені, скаржаться, без зовнішнього освітлення ходити незручно та навіть небезпечно. Я часто ходжу тут ввечері і допомагає разом що світ від ресторанів. А так, звісно, хотілося б, щоб по вечорам можна було спокійно з друзями пройтись і не боятися упасти, там, не знаю, в лужу вступити, як, наприклад, зараз. Особливо вночі я вважаю, що це небезпечно, так як тут багато людей ходить і людям потрібне світло, тому що це взагалі-то вулиця, де вони прогулюються, а й тим паче ввечері також. Тому я вважаю необхідним за необхідне освітлення, щоб люди могли себе комфортніше почувати під час прогулянок і під час свого відпочинку. Три рази на тиждень я проходжу тут на заняття в школу, тому я вважаю і повертаюся я також ввечері звідси, тому мені більш комфортно, коли тут більше освітлення і я себе почуваю більш безпечною. Це потрібно контролюватися поліцією, тому що це її робота. Погано, що не покарано людей цих, які це зробили, тому що це дуже велика шкода місту і взагалі всьому суспільству в нашому місті. Це частково незручно, коли тут темно, а тобі доводиться йти. Може статися будь-що. Отрицательно. Звісно, отрицательно.
Що там уже говорить? Ви, напевно, тут проходите часто і знаєте? Не дуже часто, але коли світла немає, це дуже неудобно. Погано. Погано, треба освітлення по-любому. Дівчата ходять, і діти, і погано до цього відносно. Жителі обласного центру говорять, такі випадки не поодинокі і в інших районах Сум. Даже в этом сквере, который на Горького, как бы есть эти фонари, но когда ты видишь просто вот так вот пополам, как-то не очень, особенно тоже вечерам. Вот возле Щепкина, где после дороги, это вот классно, а вот на Горького плохая освещаемость и не видно. Мимо кого ты проходишь, а там даже разные как бы, сидят люди. То есть... От, ну, хотілося б, щоб посвітлее було. Коли ж комунальні служби відновлять розбиті ліхтарі і освітлення? Аби дізнатись, протягом дня ми кілька разів намагалися зв'язатись з представниками департаменту інфраструктури міста. І нарешті нам це вдалося. Попрали їх, я так вважаю. Ну, я з'ясую, справа в тім, що він то на балансі, мабуть, так у нас стоїть. Це ж тепер буде обстеження робитися і потім закладуватися кошти на його відновлення чи на поточний ремонт. Так зразу сказати, коли це буде зроблено, я не можу вам. Але дякую, що повідомили. Зараз запрацюємо і щось будемо вирішувати, щоб освітлення було. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Чому ми ще раз вирішили показати цей матеріал? Все просто. Люди зателефонували до студії із занепокоєнням. Журналісти виїхали, аби поспілкуватися із сумчанами. Цілий день намагалися зв'язатися з директором департаменту інфраструктури, аби почути офіційний коментар. І наприкінці дня почули його заступника, який ні сном, ні духом про те, що сталося. Тільки наступного дня на сайті мерії з'явилася офіційна інформація, що ліхтарі зняли для ремонту, і підрядна організація буде ремонтувати і огорожу мосту. З'явилася інформація, те, що там ліхтарі покрали, на самом деле це не так. Ми зараз, ці ліхтарі були зняті для того, щоб зробити їм профілактику, вони будуть поставлені на своє місце, вони запрацюють, а до того ж по мосту на Заливні буде проведений поточний ремонт перил, поточний ремонт освітлення і поточний ремонт підходів до цього мосту. Як скоро з'явиться світло і ремонтні роботи будуть завершені? Протягом пару місяців ми закінчимо ці роботи. Одразу ж активізувалося і Міськсвітло і надало інформацію про те, скільки деяких ліхтарів замінили. От цікаво, коли відключають воду, попереджають за день. Чому б не попередити сумчан і про такі роботи? А щодо заступника, ми не знаємо, чи отримав він догану від керівника за те, що коментував ситуацію, не володіючи нею. Ще один матеріал як продовження теми минулого тижня. Тепер вже жителі села Лучка поблизу Тростянця обурені діями місцевого відділу Держгеокадастру. Люди впевнені, посадовці передають землю невідомому, ігноруючи державний акт про право колективної власності. Справу вже 2 роки розглядають у суді. Сад у Лучці з'явився в 1957-му. Саме тоді 7 гектарів землі засадили яблунями. Колхозна земля, колхоз садив. От ми переходили у совхоз, совхоз перейшов далі і дійшло до того, що вже розпалося. Ну, та земля осталась не розпайована. Селяни вважають сад спільним і раніше жодних конфліктів через ділянку не виникало. Втім, 2 роки тому житель Тростянця звернувся до Держгеокадастру із проханням виділити йому 2 гектари саду у власність. Селяни проти. Це виходить, що наші діти не зможуть туди вийти, не гуляти, нічого. Чого раді? Ну чого раді? Це зараз захватиться тут, тоді весь садок. Тоді скажуть, не ходіть там і не їздіть, і не так виходить. Відділ Держгеокадастру в Тростянецькому районі відмовив заявнику у виділенні землі, але чоловіка це не зупинило, пішов до суду. Громадянин звернувся до суду і в судовому рішенні, і в судовому порядку визнав за собою, зобов'язав Держгеокадастр суд надати дозвіл на розробку проєкту землі щодо відведення земельної ділянки. Громадянин звернувся до проєктної організації, була виготовлена проєкт землі щодо відведення земельної ділянки. Працівникам Держгеокадастру, які проводили реєстрацію земельної ділянки, на жаль, не було підстав надати відмову, так як всі букви закону були видержані.
У 2018-му до судової справи в якості третьої особи залучили Тростянецьку міську раду як правонаступника земель Зарічненської сільської ради після створення ОТГ. Якщо перша інстанція прийняла рішення про зобов'язання Держгеокадастр затвердити проект технічної документації, то апеляційна інстанція, так як інстанція, яка не вивчає докази, спустила наново Держгеокадастру, сказала повторно розглянути заяву. Нині відділ Держгеокадастру видав наказ на погодження технічної документації. З дня на день створять розпорядження на право власності. Такі дії посадовців правозахисник називає протизаконними. Ось ви бачите акт. Державний акт про право колективної власності на землю. Виданий він ще був у 1995 році. Колективно-сільськогосподарському підприємству Тростянецьке. До цього акту є два додатки. Перший додаток – це межі земельної ділянки. Другий додаток – це список громадян, членів КСП. Дане КСП, грубо кажучи, сьогоднішній цивільний кодекс України визначає, що ця земельна ділянка перебуває і у спільній, сумісній власності без виділення долей. Тому будь-які рішення Держгеокадастру у Сумській області щодо цієї земельної ділянки, вони носять ознаки корупційності або ознаки протиправного позбавлення громадян їхньої власності. Адвокат говорить, про такі дії він повідомить до Національного агентства по боротьбі з корупцією. Місцеві жителі теж віддавати спільний сад не збираються. Заручились підтримкою місцевої влади. В області існує ще такий колегіальний орган, як антирейдерський штаб, які займаються також розглядом, скажімо, таких спірних земельних питань, то в разі необхідності можна буде ще апелювати і до цього колегіального органу для того, щоб відстояти ці права. Діями Тростянецького відділу Держгеокадастру обурений і голова об'єднаної територіальної громади. Держагентство перед цим умудрилося програти кілька судів. Знаючи, що в них лежить госакт, воно його в суді не показувало. Це взагалі нонсенс, понімаєте? Як можна чиновникам районного чи обласного рівня, знаючи, що в сейфі лежить госакт на цю землю, не перенести його в суд? Сад в Тростянецькій ОТГ планують відновити, аби створити нові робочі місця. Планували на осінь фактично вже закупити саджанців і посадити, де нема зараз, де пропали дерева, ті, що вже не родять, є, що посохли, але є ті, що і ще родять. То на восени планували туди там 500-600 саджанців висадити їх першим етапом, потім далі, створивши кооператив і спільно працюючи, щоб люди працювали із села на цій території. Селяни вже написали листи до місцевої прокуратури, обласного управління Держгеокадастру та райдержадміністрації із вимогою втрутитись в ситуацію і запобігти приватизації колективного майна. Нині заключають угоди з адвокатом, аби той у суді відстоював їхнє право користуватись колгоспним садом. Планують зустрітись з губернатором і твердять, спільний сад із родючими яблунями не віддадуть. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Чому люди втрачають моральні цінності та як їх повернути? У Сумах за круглим столом зібралися представники творчої інтелігенції, політики, громадські діячі та педагоги, аби знайти спосіб зупинити поширення агресії та нетерпимості у суспільстві. Учасники зібрання переконані, держава має згадати про свою виховну функцію, а також один з дієвих інструментів – соціальну рекламу. Викладач Ольга Гришко починає зустріч віршем, який, говорить, нещодавно прочитала в одній дитячій книжці. Юхим і Юра в ліс зібрались шукати папороті цвіт. Туди ж і у пирі злітались, щоб не прогавити обід. Цей шедевр називається збіркою «Абетка натураліста». І в цій абетці от таких віршів, які містять собі дуже багато агресивних сцен, просто неймовірна кількість. Чи може така творчість вкладати у дитячі голови щось світле та добре, ставить риторичне питання педагог. Переконана, саме інформація та сучасна масова культура, яка нас оточує, сприяє деградації суспільства, видає аморальну поведінку за норму. Масштабами спотворення свідомості у молодіжному середовищі вражений художник Микола Жулинський. Нарікає на те, що навіть мистецтво, як один із засобів прищеплення моральності, вже не може пробитися до сердець. Як приклад наводить своє спілкування із журналістом-початківцем. Показую йому свою роботу. Він подивився щось. Ні, я про вас писати нічого не буду. Я кажу, чому? Та не цікаво. А чому не цікаво? От я був в Німеччині, там була виставка, ви представляєте,
трупи людей і розмальовую. Оце да, оце то, оце те, що треба. Нетерпимість, агресія та хамство – ознаки, які стали вже звичними для нашого суспільства. Але це не має нічого спільного з цінностями європейської спільноти, куди Україна так прагне інтегруватися. Турбота про ближнього, повага до старших, чесність і доброта мають прийти на заміну байдужості, егоїзму та злості, переконаний правозахисник Олександр Соколов. Мені кажеться, що в нашому государстві і взагалі государство втратило таку функцію свою, як воспитательну. Общество наше зайшло в якийсь тупик, і цю функцію потрібно якось возродити. Навіть, я думаю, від цієї функції буде, знаєте, залежати не тільки уровень преступности от реализации этой функции, а и вообще наша комфортность условий нашего проживания и даже благосостояние. Чи може соціальна реклама бути тим механізмом, який впливатиме на зменшення негативних тенденцій у суспільстві? Ще одна тема для дискусії. Більшість учасників переконані, що так. Наводять позитивний досвід західних країн, де соціальній пропаганді доброти і моральності приділяється велика увага. Але підхід до цього має бути серйозним, наголошує екс-керівник обласної ради Марк Берфман. Якщо ми хочемо, щоб з'явилася соціальна реклама, це повинні бути бюджетні витрати. Без всякого словоблудия, на это должны быть деньги в бюджете. И под нее невероятно честные конкурсы, что показывать. Результатом круглого столу стала перша домовленість. Звернутися до міської влади з пропозицією створити умови для використання на телебаченні, радіо, бігбордах соціальної реклами, що пропагувала б здорові загальнолюдські цінності. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. Ви знаєте, а оця цікава книжечка «Битка натураліста» вже видана, і більш того, в соцмережах одна з мам виклала її скріншоти, мовляв, такий підручник видали в школі її майбутньому першокласнику. Пошукали видання і ми, знайшли. І от, з цієї ж абетки авторства Михайла Карасьова. Приміром, літера «Ї». Їжачок невинуватий, Жора сам подався з хати. В кайфі після косячка голий сів на їжачка. Чи інший приклад. Вова песика побив. Хто осудить Вову? Песик вчити не хотів українську мову. От після таких шкільних абеток для першокласників вже і не дивуватиме ситуація в селі Буймир. Я про матеріал про мовний конфлікт. І на завершення хочеться поговорити про приємне. Царська риба тепер і на Охтирщині. 15 тисяч малька прісноводної стерляді випустили в річку Ворскла поблизу села Климентового в межах Національного природного парку Гетьманський. Близько 2 тижнів тому цим унікальним видом риби екологи поповнили розмаїття водних біоресурсів річки Сейм. Всередині у цих коробках дбайливо запаковані мішки з мальками прісноводної стерляді. Так вони приїхали на берег Ворскли. Заробок проходить мальком розміром до 10 сантиметрів. Це якраз той молодняк, який може гарно перенести, так скажемо, зміну і води, і акліматизуватись відповідно в нових умовах. Зариблення, да, відбулося в 2014 році в кількості 10 тисяч мальків. Наступний етап був проведений в 2017 році. Було заробок складав 25 тисяч мальків. І третій етап, який сьогодні ми з вами будемо спостерігати, в цьому, в 2018 році, заробок буде складати 15 тисяч мальків. Немає прецедентів по Україні, мається на увазі, що зариблення середніх річок прісноводної стерляді не відбувалося на території України, тому на території нашого парку це перший прецедент. І головне, що дякуючи спільній позиції обласної влади і депутатського корпусу, на Сумщині ця робота послідовна, додає керівник департаменту екології. Государство немного сегодня отошло от этой программы, но тем не менее ее поддержит наш депутатский корпус. Они дополнительно выделили еще денежные средства в этом году. 2 недели назад прошло зарыбление реки Сейм в межах парка Сеймский. В этом году было выделено практически 200 тысяч гривен. Это на 2 участка по зарыблению на Сейм и на Ворсклу. В прошлом году было выделено порядка 150 тисяч гривен. Стерлядь – єдина з осетрових риб, яка може жити у прісній річковій воді. Але ця риба дуже вибаглива до умов існування. Її можна назвати своєрідним індикатором рівня чистоти води. Тому Ворскла – найкраще місце для її розведення, говорять екологи. Щодо загрози з боку природних хижаків, то новосели на зуб так легко не дадуться.
Стерлядь, она рыба, которая сама себя защищает, в каком плане? Она не боится хищников из-за того, что у нее есть там слизистое покрытие. И второе, и она очень трудно ловимая на традиционные способы ловли. Следующим этапом мне бы очень хотелось, я не знаю, как это получится или нет, все-таки проводить уже зарыбление хищных рыб, те, которые были здесь традиционно, их очень мало осталось, это в первую очередь судак. Стерлядь за її неперевершений смак називають царською рибою. Через нещадний вилов її і не стало у водоймах. Але тепер навіть одна екзотична рибка обійдеться в солідну копієчку. Рибний патруль насторожі. Пресновидна стерлядь знаходиться на межі зникнення. І вона занесена до Червоної книги України. Ловити цю рибу заборонено. За кожний виловлений екземпляр цієї риби передбачено штраф у розмірі 48 тисяч гривень. Заходи з відтворення допоможуть зберегти і примножити цей вид водних біоресурсів у водоймах Сумської області. Не приховують задоволення й представники Охтирської місцевої влади. Говорять, подія неординарна для району і для нафтової столиці Охтирки дуже вагома. Ми зверталися до департаменту екології з листами на по питанню по виділенню коштів, щоб вони звернулися до депутатів обласної ради по виділенню коштів для випуску малька в річку Ворсклана. Завчасно хочу подякувати голові обласної адміністрації Миколі Олексійовичу Кличку, депутатському корпусу, а також департаменту екології, в тому, що виділені були кошти на зариблення річки Ворскла. Майже річка Ворскла проходить по Писарівському району і Охтирському району. Тому це дуже важливо. Значення для нашого району. На даний час створилися об'єднані територіальні громади, і привід зарибнення річки Ворскла буде спосутствувати розвитку туризму. Мої особисті враження надзвичайно приємні, просто надзвичайно приємні. Бути присутнім на такій події – це не тільки цікаво, але ще й почесна місія. Сьогоднішнє зариблення ще є ще одним свідченням того, що ми все ж таки рухаємося у європейському напрямку, у напрямку збереження природних ресурсів, їх поширення, їх збереження. І це відтворення, і це не може не радувати. Велика подяка всім, хто до цього причетний. Перше потомство від новоселів Стерляді на Ворсклі чекають десь за 6-9 років. У департаменті екології говорять, зариблення річок Сумщини залишається ключовим напрямом у їх роботі. Та планують завдяки фінансуванню з обласного бюджету, крім заселення екзотичних риб, відродити у водоймах і популяції традиційних, майже втрачених видів. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Таким був тиждень, а вихідні, як і наступні дні, за прогнозом синоптиків, знову будуть дощовими. Проте пам'ятайте, у природи немає поганої погоди. Читайте книжки хороших авторів, дивіться гарні фільми. Життя триває, а нічого більш цікавого і змістовного світ ще не вигадав. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.